Два ожалення отримав в руки. У мене на даний момент 5 година, 07 хвилин. Джола має пам'ять. Добрий ранок. Ну, для мене зараз добрий ранок, для вас може зараз і вечір або обід. У мене на даний момент 5 година, 07 хвилин, 27 числа. Сьогодні я буду перевозити першу партію джолосімей на новий тучок, де буде кетувати скоро соняшник. Для перевезення бджіл треба або дуже рано вставати, або дуже пізно лягати спати. Чому? Тому що той період, коли бджоли не літають, тоді якраз закривається льоток, вулик, і можна бджіл транспортувати на відстань не менше 3 кілометрів з точки А в точку Б. Бо якщо точка Б буде ближче, ніж 3 кілометри, то вся бджола, яку я привезу на нове місце, вона з вулика повилітає і повернеться в точку А, тому що в них є пам'ять. Тому сьогодні я перевезу 10 вуликів на відстань 37 кілометрів. Погрузку закінчив. Тільки зараз перевозимо 10 вуликів, закинув їх в салон машини. Це буде як 10 пробних джолосімей. Подивимося, як там люди будуть відноситись до пасіки. Даний точок знаходиться далеко від села, там немає людей, але все-таки треба перевірити. Ось і все готово. Перша партія 10 вуликів приїхала на точок. Це не той точок, що я показував в попередньому відео, це інший точок, він кращий. В нього є лісосмуга, де бджоли захищені від вітрів, за цією лісосмугою знаходиться 1000 гектарів соняшнику. Ось і пасіка. Приготував я іще декілька шин. Ті, що з собою міг взяти. Сьогодні я привіз 10 вуликів. Поставив вже їм пилковловлювачі. Тому що бджола, вона буде зараз облітуватись, і щоб вона привикала до пилковловлювача. А потім будемо збирати пилок з соняшнику, такий жовтий-жовтий. Ну, зараз буде саме такий кульмінаційний момент, бо я буду відкривати бджіл. І треба буде швиденько звідси їхати. Бо тому що бджоли по дорозі, вони хвилюються, і зараз вони злі, реально злі. Тому йду я одягну маску і піду їх відкривати. Ну і також для інформації, для попередження, я от залишаю зараз на вулику ось таку бумагу. Обережно бджоли, пасіка медок, бджола карпатка, тип пучкова. Кількість бджолородин панується на даному точку 200 одиниць, пасічник, ім'я, номер телефону. Два ожалення отримав в руки. Ідемо подивимося до них ближче. Ну, ці інтенсивно підходили. Це відводочок, маленький вулик. Тут дівки не спішать, ці теж спокійні. Всі виходять. Теж інтенсивно. Ну і ці. Ну ось така робота пасічника. Перша ходка є. Незабаром, якщо дозволить погода, перевеземо сюди
іншу партію. Але щоб її перевести, треба її спочатку відкачати. Відкачати мед з паски, яка знаходиться від Чернівців в 130 кілометрах. Дякую, що дивилися відео до кінця. Ну, якщо вам подобається, обов'язково ставимо лайк, коментуємо, задаємо запитання, рахунок жіництва. Все, всім пока.